гурт «Радіо Старс». Вони качають танцполи кращих клубів України, міксують ультрамодні тенденції та традицію. У їх репертуарі кращі радіохіти. А ще, друзі, вони справжні позитивчики, які дійсно запалюють наш сьогоднішній ранковий ефір. Доброго ранку вам! Здрасте! Сьогодні ви завітали в нашої студії, як ми анонсували нашим глядачам, щоб розказати про вечірку, на якій сьогодні ви виступатимете, яка буде присвячена пам'яті Андрія Кузьменка, на якій будуть звучати його пісні, його музика. І в першу чергу хочеться запитати, наскільки зараз популярна музика Кузьми Скрябіна? Ну, она не очень популярна среди молодежи, но на самом деле она очень интересна в плане своего содержания. Как бы, там тексты очень такие интересные, заставляют задуматься, заставляют о чем-то. Да, анализировать, так сказать, то, что в жизни происходит. Ну, очень жизненные тексты. Как бы. Але я не противовую вашим словам про те, що вона не досить популярна. Щороку у День пам'яті Кузьми, у День народження Кузьми Скрябіна створюються вечори пам'яті, створюються концерти, вечірки з його музикою. І впродовж року також люди розмовляють його цитатами. О. Так що, ні, ну, я не знаю, може, где-то... От у нас на югах це... Как-то не так, наверное. Ну, не знаю, насколько это ощущается, вот, Саша, что как ты думаешь. Ну, на самом деле, мне нравится тоже его посыл, его мысли, его рассуждения, то, что он мог и как бы и пристегнуть все, и как-то это, с сарказмом это все рассказать, и каким-то вот таким вот простым языком. Сьогодні з вашою допомогою звучатимуть хіти Скрябіна на вечірці. І ось, як ви думаєте, скільки гостей завітає на цю вечірку? І дійсно, якщо гостей очікується чимало, то чому? Завдяки чому? Ну, очевидно, що за счет того, що люди ще пам'ятають творчество цього чоловіка, за счет того, що вони, ну, любят его. Да, и еще вот это вот трагические события, наверное, они еще больше популяризировали музыку, потому что, насколько я знаю, что до этого он был во многих на радиоэфирах, ну, как бы не формат, его не пускали никуда. А вот сейчас он начал гораздо чаще появляться, и люди начали слушать, вникать. И клипы снимать. Под музыку Андрея Кузьменко. Ну, конечно. От той самий танець пінгвіна. От, люди як кораблі. Поэтому. Що там вже говорити про мовчати? А я вже не хочу нічого казати про інші пісні ліричного характеру. Хлопці, ось у вашому репертуарі, ось навскидку, так, скільки пісень каверів на гурт Скрябін? Ну вот неделю назад, когда мы узнали, что мы будем играть этот концерт, у нас было 7 песен, а сейчас будет 20. Ого, ну 7 песен – это уже такая велика добірочка. Можете сказать, какая из песен ваша улюблена и чому? Ну, лично моя – это «Місця счастливых людей». А ваша? А моя мне нравится лирика. Именно про женщин. Шампанский очень мне нравится. Вот песня. Хотя мы ее и не делали. Это чисто так. Ну, насколько я знаю, он посвящение своей жене. Ну песня. Да, да. Но это мне нравится вот эти вот... Вот это эмоциональное состояние, которое, ну, в этой песне. Вот еще как ее переделал Шуров. Вообще. Сьогодні саме цей кліп був у ефірі нашої ранкової програми, тож... Я думаю, що це подарунок для вашого гурту від нашої ранкової програми. Клас. Друзі, а ось яку з композицій ви підготували сьогодні для наших глядачів? Да, ми можемо зіграти і кілька. Нам как бы вообще не жалко. Я даже он флейту нашел. Ми тільки для того, щоб згадати Кузьму Скрябіна, для того, щоб згадати його музику. З чого розпочнемо? Ну що? Ви собі сама, наверное. Конечно. Конечно. Это же класика жанру. Правильно? Ну що? Давай.
почути, речі, яких ніколи не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, і їхні очі тобі говорять, спи собі сама. Тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, на чому я винний, тебе укидають. Розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її, і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Ну, браво. Браво. Одразу ми впродовж ефіру казали, що зі скрабіним серцем зустрічаємо ефір. І ось, мабуть, завдяки вам дійсно поринули у цю атмосферу. Але ось так ви перед цим, як розпочати першу композицію, так необачно сказали, що ви готові нам ще щось запропонувати. Да, не вопрос. А ми ж такі, що послухати раді. Да. Що? Да, можна. От пісня, яка, кстати, дуже... нравится нашему клавишнику Андрею, это его любимая песня. Вот, на самом деле очень тоже добрая, искренняя, честная. И вот я даже не успел еще выучить наизусть ее. И вот послушайте, может вы ее вспомните. Хорошая очень песня. Вони летіли звідти там, де я хотів, крилами шуміли, наганяли дикий страх, потім воду сіли, просто в мене на очах. Я собі захотів подивати десь над небом твоє гарних крил, і мені вже ніц не треба. Я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив, як то буде.
старих деревах, вони мають свої хати, то не є далеко, та не можна їх дістати, вони мають крила і не роблять зла нікому, а як стане зимно, то летять собі додому. Я собі захотів політати десь під небо з висоти птахів, і мені вже ніц не треба. Я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив, що то буде. Чудово просто, і я думаю, що ця пісня зараз показує, що, можливо, у чомусь мрії Андрія Кузьменка здійснилися, він зараз з висоти птахів дивиться на людей, і я думаю, радіє, що сьогодні вся країна зустрічає його 50-річчя, зустрічає його день народження, згадує його пісні. Друзі, я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і дякую за те, що з вашою допомогою дійсно живе музика Скрябіна, і сьогодні ввечері миколаївці матимуть змогу прослухати цілий концерт у вашому виконанні. Які хіти готуєте? Ну, вообще, как бы мы готовили был концерт памяти, и вот там выступали все его друзья, и вот мы просто взяли этот концерт, и в основном оттуда песни. Какие-то песни мы добавили, какие-то убрали, ну, в основном вот эта вот атмосфера, которая там была, мы пытались. Да, так что, ребята, кто сегодня хочет окунуться в атмосферу именно такого действия, тогда приходите сегодня к нам в гости в «Мертвый кролик». Во сколько это начало? По-моему, в 8. По-моему, в 8. Главное, музыканты сказали, что будут о 8, можно приходить на 8. Без них не почнуть. Дякую вам, друзі, що сьогодні звітали до нашої студії, що надали нам такого настрою.